Масове отруєння дітей у Рівненській області. На лікарняних ліжках опинилися 22 вихованці школи-інтернату і двоє дорослих. Усі подробиці дізнавалися мої колеги. Перші вихованці Мізицької школи-інтернату потрапили до інфекційного відділення районної лікарні ще 19 вересня. За кілька днів госпіталізованих було уже 10. До лікарні доставили і двох працівників закладу – вихователя і кухаря. Всі дорослі працівники Мізицької школи-інтернату, діти там підопічні. У всіх хворих однакова симптоматика із скаргами на підвищення температури тіла, рідкі випорожнення, блювоту і біль в животі. Десятирічна Даша на лікарняному ліжку вже шостий день. Біля дитини чергує мама. Каже, після того, як дочка поскаржилася на біль в животі, їх викликали у школу. Забрали додому, не температура 39, впала в обморок. Ми визвали швидку. У сусідній палаті 11-річний Віталій. Його швидка забрала прямо зі школи. Хлопчику першому стало погано ще на ранковій зарядці. Я на сніданку був, на зарядці мене скрутило. Як скрутило? Клубком. Полежав в ізоляторі трохи. І забрала скоро, температура під 40 була. Навчальний заклад відразу ж закрили. Усіх вихованців, а їх більше 200, відправили додому. Призупинили навчання. Викликали, повідомили батьків, діти були розібрані, все продезінфіковано. Карантину немає ніякого. У нас заклад для дітей з особливими освітніми потребами. Причиною отруєння вихованців і вчителів Мізицької школи-інтернату стала сальмонела. Це вже підтвердили лабораторно. Поки робили аналізи, кількість хворих зросла удвічі. Цей збудник ми виявили від хворих. Готові в сировині, це м'ясо сире охолоджене, а також на поверхнях, робочих поверхнях у харчоблоці. Обставини, що сприяли поширенню спалаху, це недотримання правил особистої гігієни та порушення санітарно-гігієнічних вимог при приготуванні, зберіганні продуктів. Через спалах інфекції усі навчальні і спальні корпуси та їдальню продезінфікували. Зараз приміщення зачинені. Коли відновлять навчання, поки що невідомо. Іванна Ілліна, Сніжана Сидорук, новини телеканал Інтер, Рівненська область.